Бригада у спецкостюмах з противірусним обладнанням у медуніверситеті наробила великого галасу. За інформацією репортера, швидку викликав один з іноземних студентів. Телефоном він повідомив, що нещодавно повернувся з Італії, а на парах у нього погіршилося самопочуття, зокрема підвищилася температура. Екстрені служби відреагували, проте знайти ініціатора виклику на місці не змогли. Усі студенти запевняли, що здорові. Виявити жартівника вдалося поліції, яка тепер вирішує, яке ж покарання понесе студент за хибний виклик. Повищу інформацію підтвердили, сказали, що справою займаються правоохоронці. За однією з версій, студент міг намагатися зірвати пари.